Добрый день, представьтесь, пожалуйста. Демчук Анатолий Миколаевич, директор коммунального заклада ДИ США «Олимпийские надежды» Полтавской областной рады. Я так понимаю, вы хотели что-то сказать по поводу утреннего репортажа? Так, мене було запрошено до начальника управління з приводу присутності Федерації Драгонботу Полтавської області на нашій базі. Тому з приводу цього я хотів би дати пояснення. Вже не один рік ми співпрацюємо з Федерацією громадської організації «Дракон». Згідно угоди, ми надаємо приміщення для перебування тимчасового спортсменів, а також спортивні майданчики, тренажерні зали і використання водної дистанції. Таким чином вони здійснюють, згідно свого статуту, учбово-тренувальний процес, а також проводять змагання різного рівня. Зокрема, 5 років поспіль в Полтаві проводиться відкритий чемпіонат міста Полтави «Драгонботу» і чемпіонати України офіційні змагання. До нас приїжджають команди з усіх областей України, де культивується цей вид спорту. Я прошу прощення, в репортажі був акцент на определеного чоловіка. Він має відношення якоїсь к базі чи якомусь виду спорту? Він член Федерації «Драгонбот» Полтавської області, член команди міста Полтави. То есть он данного, занимается этим данного спортом? Данного вида спорта, да. Он занимается и заканчивал учебный... тренирование было у него на воде. То есть он по договору все как положено, без проблем? Абсолютно. Згідно договору, они имеют право перебывать у нас на базе. Понятно. Спасибо большое. Александр, что вы скажете? Доброго дня. Начальник управления у справа семьи, молоді та спорту Полтавской областной державной администрации. Як тільки склалася ситуація, громадськість в особі пана Левченка задав питання до мене, як до директора департаменту, начальника департаменту, я ще повторюю, я начальник управління новоствореного на департаменту, стосовно роз'яснень з приводу перебування пана Миника Івана на базі. У мене на руках зараз перед вами всі документи, можна надати копії, статут організації Полтавська обласна федерація веслування на човнах «Дракон», також договір оренди. 14-й рік та 15-ті роки. Тобто дана людина є, як сказав пан директор, членом команди, членом федерації цієї «Драгонбота». Він в цей момент займався згідно розкладу, який вивішений там же, на, що могли ви вчора бачити, займався цим видом спорту, знаходився там повністю на законних підставах. Також в договорі указано про те, що не тільки заняття спортом там заріжок, да? А також і користування будиночками. Тобто приміщення, це абсолютно це нормально, коли людина має змогу переодягтися, тому що вид спорту такий. От. Стосовно цих людей, громадських активістів, я жодних претензій не маю. Це взагалі це комунальні заклади, дитяча спортивна школа, юнацька спортивна школа. Тобто це майно громади. Вони мають право, ну єдине, що я не знаю, там, як там охорона, узгоджувати, не узгоджувати. Вони мають право дивитися, там, контролювати. Я буду вдячний подальше з ними співпрацювати. І будь-яку інформацію від них сприйму і буду над цим працювати. І як от по цій ситуації ми повністю розібралися, я думаю, вийшли на якийсь знаменник. Так і надалі. Понятно, спасибо большое.